Леся українка, мамо, ідеш зима. Мамо, ідеш зима, снігом травиця вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, сказує мати. Онде, бачиш пташина сивенька, скачеш швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Там же вона не втіка, нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, ще щось знову пролине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, звірінькають так. Мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Чи ці пташці, мій син, мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташиний, потіха одна, хоч голодна співа веселенько. Розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.